Ілінойський університет запустив курс, в якому американські студенти вивчатимуть вплив президента Дональда Трампа на демократію і вільну пресу. Він отримав назву «Трампаганда. Війна з фактами, пресою і демократією». Курс розрахований на 8 тижнів. Відповідно до опису курсу, студентам розкажуть про кампанії дезінформації адміністрації Трампа. Зокрема, будуть розбиратися випадки нападок Трампа на основні засоби масової інформації, яких американський лідер звинувачує у виробництві фейк-ньюс, а також наслідки війни Трампа з пресою для демократії і свободи ЗМІ.